До війни вони радували своїх глядачів акторською грою, а сьогодні відкрили волонтерський фронт. Актори театрів Дніпропетровщини з перших днів повномасштабного вторгнення російських орків долучились до волонтерського фронту. Слуги «Мель по мене» щодня поєднують свої репетиції з допомогою військовим. Плетуть маскувальні сітки, виготовляють балаклави та ліплять вареники. А ще розважають бійців на благодійних концертах. Про акторів-волонтерів – далі наші журналісти. У цій залі у мирні часи умілі руки дніпровських митців створювали декорації для вистав. Зараз тут плетуть маскувальні сітки. Долучаються до роботи усі – і народні артисти, і костюмери, і гримери. Кажуть, за день можуть сплести кілька сіток. Ми зараз волонтери, актори-волонтери, будемо так казати. А наша головна робота – допомагати ЗСУ, нашій українській армії. Багато робимо для цього, щоб скоріше була наша перемога. Дуже-дуже хочемо, щоб скоріше була перемога, настав мир, спокій для всіх нас і наших рідних на всій Україні. Аби якнайшвидше настав мир та спокій в країні, працюють всі затято. Жодного дня без волонтерства. У перервах на обід підбадьорюються піснями. Навіть інструментам працівники театру знаходять практичне застосування. Трембіта тримає маскувальну сітку. Ось наші музиканти позаду мене, вони кожного дня і приходять на роботу, і плетуть сітки, і займаються іншою волонтерською діяльністю. Але ми ще й не забуваємо, що ми все ж таки музиканти, по-перше. І ми доволі часто виїжджаємо зараз благодійними концертами, тому музиканти повинні завжди бути в формі. Тому репетиції в нас теж проходять. Поряд ще один фронт роботи. Раніше у цій кімнаті шили сценічні костюми. Нині роблять балаклави та флісові кофти для захисників. А ще футболки, шорти та спідню білизну для поранених воїнів. Та артисти встигають поєднувати з волонтерством і звичну для себе театральну роботу. Регулярно митці Дніпропетровщини дають благодійні концерти військовим та переселенцям. Ми вчора весь колектив був на концерті у військовій частині. Якби ви бачили, який це був концерт, стільки любові, тепла, а там були солдати, ті, які збираються йти, молодь, які збираються йти на фронт. І це було таке єднання акторів і залу. Актори кажуть, вкладаються максимально задля перемоги України. І кожен куточок театру зараз як волонтерське гніздечко. От театральне кафе перетворилось на домашню кухню. Тут після своїх концертів артисти-бджілки готують їжу для захисників. З любов'ю ліплять вареники, голубці та пиріжки. Робиш як для себе. Як, от, знаєте, мені мама завжди казала, відносять до людей так, як хочеш, щоб до тебе відносилось. Тобто, ти це робиш так, якби ти даруєш те, що тобі подобається. Ми всі одна сім'я, вся Україна одна сім'я. Ми зараз всі настільки об'єднана вся Україна, що, ну, а як інакше? Лада Донець, Олег Родіонов, Open News, телеканал «Відкритий».